Білоцерківський краєзнавчий музей провів відкриття соціальної фотовиставки «Нацпротив. Війна очима добровольців». Саме в моєму розумінні нацпротив – це вміти захищати себе, свою родину і далі вже свою країну. Тобто все починається з родини. От саме це і є нацпротив, коли ти вмієш і знаєш, як це робити. Символічно, що на початку відкриття сталося відключення світла. Кожного дня ми боремось з нападником та наслідками їх злочинів, але попри будь-які складнощі продовжуємо жити. Ініціатор виставки – Київський обласний центр підготовки населення до національного супротиву, який з початку 2024 року безкоштовно навчає цивільній обороні. Це виставка історії 8 захисників, які стали на захист добровольцями, захист Київщини. Так, тому це історія кожного, хто створював, скажімо так, історію захисту Київщини своєю кров'ю. Ми маємо пам'ятати цих героїв і їхні історії, щоб не забувати, за що ми боремось і заради кого.